В заручниках у терористів на Донбасі 150 українців. Такі дані озвучила уповноважений президента України з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій та Луганській областях Ірина Геращенко. За її словами, серед полонених 42 наших військових, 2 міліціянти та 3 прикордонника. Всі інші заручники – це цивільне населення, активісти, журналіст та місцеві мешканці. Однак кількість людей, які перебувають в заручниках у терористів, може бути значно більшою, заявила Геращенко. Вона вчергове нагадала, що один із пунктів мирного плану президента Порошенка вимагає термінового, беззастережного і без будь-якого шантажу звільнення всіх заручників.